Загальноосвітня школа номер 18. Уже 3 тижні тут навчаються дистанційно. Учителі намагаються урізноманітнити заняття презентаціями, відеоуроками, віртуальними лабораторними та тестуваннями. Кажуть, проблеми бувають тільки зі зв'язком. Як тільки ви побачите екран, будь ласка, поставте плюсик. Ми зіткнулися з інтернет-проблемами, так як не всі діти мають можливість і доступу до інтернету. В даний час я, як вчитель, вже виробила для себе єдину систему. Я виходжу на зв'язок з дітьми в скайп-уроків, також я проводжу дистанційне навчання безпосередньо через електронний щоденник, через вайбер. Також ми спілкуємося безпосередньо в телефонному зв'язку, якщо у дітей виникають питання. Варвара – п'ятикласниця. Каже, особливо її захоплює література та англійська мова. Нам відсилають завдання онлайн, щоб ми їх зробили. І цього ми не могли робити на уроках. Ситуація в стані карантину, в якій ми знаходимося, це, в принципі, дуже хороше отримання образування. Діти, які навчаються за індивідуальним планом, зараз також займаються онлайн. Що ми робимо? Ми додаємо, тепер ми з тобою робимо старт нашої програми. Я дивлюсь, звісно, на рівень знань дитини, індивідуальщика, і намагаюся дати таке завдання, яке було б відповідало і програмі цього класу, і все ж таки ця дитина могла її виконати, їй це було цікаво, тому що це головне – зацікавити дітей. Якщо їй не цікаво, вона просто не буде це робити. Усі навчальні заклади міста нині проводять уроки дистанційно. Хоча й по-різному, але освітній план виконують, запевняє заступник міського голови Олександр Кочурін. Різні можуть бути платформи, але основні критерії, які мають там бути. Перше, щоб була можливість відеотрансляцій, щоб педагог мог виходити в прямий ефір або записати свій урок. Друга частина – це щоб можна обмін даними, коли можна було завантажити домашнє завдання та його перевірити. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».